І на завершення ще одна інформація. Навесні українці матимуть 6 додаткових вихідних. Державні свята відзначатимуть 8 березня – Міжнародний жіночий день, 16 і 17 квітня – Великдень, 1 і 2 травня – Міжнародний день солідарності трудящих, 8 та 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Щоправда, передсвятковий день 8 травня треба буде відпрацювати у суботу 13 травня.